Ми продовжуємо тренд з клоновидними саджанцями. До нашого асортименту додались не тільки там яблука, груші, персики, черешні, а ще клоновидні абрикоси. Хочу вам показати різницю між звичайними абрикосами та клоновидними. Бо якщо ви не хочете, щоб у вас виросло велике дерево, яке має розлогу крону, як за мною, то можете посадити колоновидну абрикосу, яка має дуже щільну крону, з неї займає невеличку ділянку землі. Їх можна садити один близенько один від одного. І дивіться, який гарний потенціал, бо коріння вони мають однакове. Але цьому корінню набагато легше прокормити таке дерево, і воно сформує такий же самий врожай, як і звичайне сад. Але воно буде більше щільно знаходитися один від одного. Води будуть великого розміру, дуже смачні. У нас є великий асортимент, є ранні, середні, пізні сорти, тому можете посадити на своїй ділянці і впродовж цього літа куштувати смачними плодами. Якщо ви боїтеся, що запізно висаджувати саджанці, то ми потурбувалися заздалегідь. Ми викопали та поклали свої саджанці до холодильника, щоб вони знаходились у стані спокою. І ви можете ще впродовж цієї весни замовляти у нас саджанці та висаджувати. Бо для рослин це не буде стресом. Вони ще сплять. Тому, щоб замовити такий саджанець, скоріше пишіть нам в особисті повідомлення або телефонуйте. Будемо раді вам відправити ось такі гарні саджанці.